Дивіться, наслідком того, що відбувається в комітеті, можна собі вивести формулу, що той сексуальний скандал, про який сказали, це є наслідком... Ви ж домовили, що він не сексуальний. Як сказали, що це є наслідком вашої роботи, або що ви є очільником комітету, і на вас просто колеги елементарно можуть ображатися через те, що ви не даєте самореалізуватися їм в межах комітету. Тому що увесь той скандал, який тривав, то з'ясувалося, що вас же вели. Ваш телефон фотографували тривалий час, ви про це знаєте. Хоча ви сидите в тому місці, там, де незручно його фотографувати. Ви не прямо під балконом, десь не посередині залу, ви десь з протилежного боку. Там дипломати можуть фотографувати, але вони не приходять з фотоапаратами. Вам не здається? Що саме? Що це для вас дали червону картку як голові комітету, намагаючись в такий спосіб вплинути на те, що вас треба змінити. Є щонайменше одна фракція, представники якої постійно ще до мого призначення робили різного роду заяви, які зразу повторювали Скабєєва, де були кілька програм на російському телебаченні, присвячені мені, як ОПЗЖ, звичайно, Олег Волошин, зокрема, тобто хто спеціалізується в тому навішуванні ярликів на мене і так далі, і які зразу підхоплюються російською пропагандою. Так тут це не секрет. Не Олег Волошин фотографував. Не вистачало. Ви ж знаєте, яке видання оприлюднило ваші там справи, які ви робите в телефоні. Так, і? Які ви робите висновки? Це не ОПЗЖ. Букви це, ви ж знаєте. Я ще раз кажу, я розказую, хто зацікавлений. А чиїми руками зроблено, це вже хто як уміє. Я зараз вас не намагаюся прибити до цвяхами, так мовити, до... Дякую. Я кажу вам логічні висновки, які для мене стали логічними, коли дослідити цю тему. Ви сидите в іншому кінці залу. Фотографувати телефон під кутом надзвичайно важко. І це робилося систематично, тривалий час. І після того, як це стало публічним, оцей весь скандал, який був зініційований через публікацію ваших якихось переписок, ви сказали, що це є журналісти-придурки, не придурки, як ви сказали, що це якась операція, і вам просто у відповідь показали архів переписки за кілька місяців, насправді. Хтось же був в цьому зацікавлений, це ж просто так не робиться. Я думаю, що мова йде не тільки про мене, і це проблема. А в чому проблема? А проблема в тому, що у нас є кримінальне законодавство, яке накопичення такої інформації про особу називає кримінальним злочином. Тобто це фактично ведення слідства. Незаконного слідства. Дивіться, ви депутат. Це незаконне отримання інформації, її накопичення, обробка про особу приватну. Це фактично розвідувальна діяльність. Незаконна. Може, депутатам треба якось обережніше користуватися гаджетами і не світити те, слухайте, що давайте скажемо так, природа наших прав, ваших і моїх, абсолютно однакова. Якщо у вас є свій приватний телефон і у мене є приватний телефон, то у нас абсолютно однакові права розраховувати на те, що ніхто туди не залізе незаконно і не вкраде цю інформацію. Тому що я не працюю народним депутатом. І ще раз кажу, ви тільки що погодили, що природа наших прав з вами абсолютно однакова. Так. Депутат ви чи не депутат? І природа публічної діяльності нашої з вами, вона абсолютно різна. Публічної діяльності ви можете поговорити про те, як я голосував, чи голосував я, які мої політичні переконання, і так далі, чи краду я гроші, і так далі. А це приватне листування, ви розумієте? Тобто це трошки інша річ. Розумів, і я розпитував багатьох людей їхнє ставлення, воно різне, так? Але є трендове, тобто говорити там, жартувати, що а ціна не така, а ось те туди, те сюди. Я запитав, як це сприймати? Кажуть, на робочому місці він це робить, депутат. Що, мало часу поза залою, сесійною залою? Ми ж бачимо, що зливи відбуваються постійно у всіх. Якщо ви хотіли поговорити на ту тему, що за депутатами слідкують фактично, так, і крадуть їхню приватну інформацію, це правда. Це робиться масово, постійно. Я думаю, що Джокер, там ви, наприклад, Джокеру обіцяли видалити своє листування і вибачтеся, ви це зробили. Але потім ви свої пости витерли в Фейсбуці, але скріни не горять, розумієте? Це ж не час, коли Ленін писав Корупський, там молоком з в'язниці. Так, тобто інформація,
інформація знімається, і очевидно, це повинно турбувати Службу безпеки України, контррозвідувальні органи і поліцію. Слухайте, інформація знімається. Я ще раз кажу, те, що я не вчинив жодного злочину, я не порушив жоден закон. Я не знаю. А от в тому, що ви знаєте, і в тому, що ви так охоче обговорюєте зі своїми друзями, немає складу злочину ніякого. Тому, чесно кажучи, мені переживати в цій ситуації немає за що.